служив Україні, прислужував Росії. Я Україні не зміняв, не предавав, а служив всегда і чесно. Як український полковник працював на ФСБ? Має стійкі зв'язки з ФСБ, систематично надає допомогу цій організації. Укріпляти та дружба Росія-Нікарагуа, і це все було добре. Перше іноземне консульство в Криму? Україна неодноразово попереджала владу Нікарагуа, публічно та офіційно, про наслідки такого відверто недружнього кроку. Крим made in China? Мова йшла про китайські інвестиції, принаймні. Тобто це розбудова глибоководного морського порту. Як Путін не пустив китайські гроші в Крим? Крим наш, Сибір ваш. Що произошло в Пекіні? Вот. Кримчани проти єдиної Росії. Чому ви боїтесь? Не стидно вам у глаза смотреть? В Роздольному назріває бунт. Що сподвигло депутатів від єдиної Росії з'їсти свого ж товариша? Привіт, це Крим Реалії. СБУ затримала кримчанина, якого підозрюють у співпраці з ФСБ. І це не пересічний громадянин, а полковник у відставці, у минулому заступник очільника всієї кримської міліції. Наразі йому закидають державну зраду, у прокуратурі кажуть, що мають докази його участі в операціях ФСБ. Але це ще не все. Полковник начебто мав зв'язки з керівництвом Нацгвардії України. Крим Реалії розбирались у цій шпигунській історії. Новий арештований кримчанин. Я не зміняв Україні. Хто він такий? Має стійкі зв'язки з ФСБ. Начальник міліції общественної безпеки. Чи переслідував кримських татар? Я вину свою не признаю. Та яких друзів має у Нацгвардії України? Коля, помоги СБУ. 7 листопада на адмінмежі між Херсонщиною та півостровом затримали кримчанина, який повертався додому від батьків. У мене є престарілі батьки на території України, котрим я їздив тільки по той причині, що мать при смерті. Підготовила їх зиму, скільки вона проживе, я не знаю. У кайданках Микола Федорян, йому 60. Полковник МВС у запасі, відслужив 30 років, має подяки і нагороди Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Являюсь інвалідом другої групи. Имею статус инвалида войны, участник ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС. Це ви? Так точно. А освіта вища? Да, три вища. Чоловіка підозрюють у державній зраді. Він своєї провини не визнає. Я к анексії Криму ніякого відношення не имел. Я присягав при прийомі на службу в МВД України в 91-м году, и до окончания службы я эту присягу не нарушал. Микола Федорян звільнився з органів 2011-го. До цього відповідав за громадську безпеку. Кримські журналісти пам'ятають його за роботою під час мітингів. Останні 5 років замначальника главка, начальник міліції общественної безпеки. Де? Криму. ГУМВС в Автономної Республіки Крим. Останні 8 років Микола Федорян – начальник управління транспорту та авіації у «Чорноморнафтогазі». Після анексії Криму Росія націоналізувала українську державну компанію, захопила бурові платформи на шельфі Чорного моря. Тепер їх охороняють снайпери. Ось відеорейди українських силовиків. Наблюдаємо триколор, наблюдаємо ворожених людей у вас на борту. Як поясніть їх нахождення і яким ворожених силам вони принадлежать? Як поняли? Українські прокурори підозрюють, що чоловік допомагав ФСБ обшукувати й арештовувати кримчан. І тим самим нашкодив Україні. Має стійкі зв'язки з ФСБ, систематично, фактично надає допомогу цій організації. Надавав їм автотранспорт підприємства, якому працює, для проведення обшуків та інших незаконних оперативних акцій затримок політичних активістів на території півострова. Відставний міліціонер визнає, що двоє ФСБшників просили у нього транспорт для слідчо-оперативних дій, і він його надавав. Транспорт, який вказано, що виділявся сотрудникам ФСБ, я цих сотрудників в глазах не бачив. Мені мій руководитель дав номера телефону і дав команду виділяти транспорт предприятия. Це не мій личний транспорт.
Я, как сотрудник, подчиняющийся своему руководству, этот транспорт выделял. Для каких целей, я не отслеживаю. Ні на сайті «Чорноморнафтогазу», ні в російському реєстрі юридичних осіб не вказано, що компанія надає послуги ФСБ. На суді Микола демонструє, що все ж таки знає, яких затриманих перевозили. Згадує арешт мера Євпаторії Андрія Філонова, якого підозрюють у махінаціях із землею. Там не тільки громадяни України, наскільки я знаю, там і громадяни Російської Федерації, прибувши з материка, сотрудники поліції, завершивши преступлення, задержувались. Мер Євпаторії. Це відео знято у червні 19-го року. Це перший установлений епізод, в якому підозрюють Миколу Федоряна. ФСБ затримує кримського татарина Різу Омерова. Вагітна дружина у розпачі. Моя опора, ти! Ти моя опора, Різа! Я тебе люблю, Дьоном! Ми перевірили номерні знаки мікроавтобуса, яким забирали чоловіка. Згідно з базою російської автоінспекції, з 15-го року цей «Мерседес» належить «Чорноморнафтогазу». Ймовірно, саме його Федорян надавав ФСБ. Іса. Це Іса, який народився після арешту батька. За рік життя він лише кілька хвилин був на руках у тата, і те під час слідчих дій. Чоловіка звинуватили в участі у Хізбут Тахрір. У Росії організація заборонена, в Україні легальна. Мати чотирьох синів Севіль каже, що не відчуває ненависті до посіпак ФСБ, але хотіла б, щоб ніхто не допомагав російським силовикам чинити беззаконня. От забрали, да, за що забрали, чому вони це зробили? Не имею доказательства. Мама мне всегда учила, да, если тебя вкинают камнем, то ты отвечай хлебом. Ненависть – это самая плохая вещь. Українські правоохоронці кажуть, мають докази, що Федорян неодноразово надавав транспорт ФСБ. Спасибо за транспорт. Служим Росії. Ми можемо зараз сказати про три вже встановлених факти. Подальшого, можливо, будуть інші. Під час засідання спливла деталь, що здивувала навіть суддю. Прокурор просив зобов'язати арештованого не спілкуватися з командувачем Нацгвардії України Миколою Баланом. Правоохоронці знайшли свіжу переписку чоловіків. Там він надавав допомогу підозрюваному при перетині адмінмежі. Є відомості про те, що вказана особа є співучасником чи свідком вказаним кримінальним? Так, відповідно до наданих матеріалів є листування з цією особою, в ході якого він дає консультації при проходенні адмінмежі, і останній звертається до нього на допомогу після затримання співробітника. Підозрюваний у держзраді полковник запевняє, що давно то вирощує з нинішнім командувачем Нацгвардії, але ніяк не по роботі. Желання скомпрометувати такого чоловіка, я все розумію. Так, тут у цій смс-ці написано «Коля, помогись був». Ну а що робити? Кому мені звертатися? Ми надіслали запит командувачу Нацгвардії України про його зв'язки з арештованим Миколою Федоряном, але не отримали відповіді на момент виходу матеріалу. Суд арештував полковника до 5 січня. Він може вийти із СІЗО під заставу в 1,5 мільйона гривень. За статтею «Державна зрада» йому загрожує від 12 до 15 років тюрми. Після затримання Микола Федорян оголосив голодування, але у СІЗО від нього відмовився. Справу проти себе називає політичною. Я знаю для себе, що я Україні не зміняв, не предавав, а служив сюди і чесно. Олександр Шевченко, Ірина Домашченко для Крим Реалії. Республіка Нікарагуа відкрила своє представництво в Криму. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Віце-прем'єр Криму підконтрольної Росії заявив, що це перша консульська установа іноземної держави у російському Криму. Відкривала консульство посол Нікарагуа в Росії Альба Асусена Торес. Зверніть увагу, поруч з нею на церемонії стоїть Олег Белавенцев, активний учасник анексії Криму, засуджений в Україні судом першої інстанції до 13 років ув'язнення за посягання на територіальну цілісність України. В окупованому Криму Олег Белавенцев – почесний консул Нікарагуа. З цього приводу МЗС України вже надіслало ноту протесту Республіці Нікарагуа. Здесь очень красиво, здесь рядом море, и это очень похоже наша страна, хотя бы у нас там два океана. Я очень благодарна. Мы будем вместе развивать отношения с Никарагуа, Крыма с Никарагуа, российского Крыма. В этом особенность. Дело в том, что впервые
сегодня открыта гиперсоветская иностранная государственная территория Республики Крым. Это большой существенный шаг в укреплении вообще позиций российского Крыма. За неповагу до територіальної цілісності та суверенітету України Нікарагуа заплатить і грошима, і політичними репутаційними втратами, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у зв'язку з відкриттям так званого почесного консульства Нікарагуа з резиденцією в місті Сімферополь. Україна неодноразово попереджала владу Нікарагуа, публічно та офіційно, про наслідки такого відверто недружнього кроку щодо нашої держави. Ми попереджали їх, що не залишимо цей крок без реакції. І не просто без словесної політичної реакції, але і без економічної реакції. Міністерство закордонних справ України ініціювало застосування проти Нікарагуа економічних санкцій. Своїм кроком Нікарагуа лише підіграє російській агресії проти нашої держави і ставить під сумнів те, що не можна поставити під сумнів. А саме – той факт, що Крим є українським. Реакції з боку Республіки Нікарагуа немає на момент виходу програми. Редакція «Крим Реалі» надіслала інформаційний запит до представництва цієї країни у Москві. Телефоном нам відповіли, що коментувати цю тему не будуть без пояснення причин. Крим буде частиною нового шовкового шляху, переконують російські аналітики-сходознавці. Начебто Китай залучить окупований півострів до свого масштабного економічного проєкту «Один пояс і один шлях». Це означає, новий торговий маршрут з Азії до Європейського Союзу пройде саме через Крим і нібито незабаром на півострів рікою потечуть китайські інвестиції. Але чи чекати Криму на китайські Золоті Гори і як Пекін ставиться до анексії Криму насправді? Дивіться. Після 2014-го Китай кинувся в економічні обійми Криму, так розповідали ЗМІ підконтрольні Кремлю. Ось історія про плани китайських підприємців постачати на анексований півострів обладнання для асфальтобетонних заводів. А це про те, як китайський інвестор хоче організувати туристичні круїзи до Криму. Китай навіть закупився кримськими винами. Китай увеличивает закупки кримських вин. В економічному плані Криму дасть комфортно працювати з представителями Китаю. У планах були й справжні винні тури. Вино із Криму не хуже, ніж французьке, але краще, ніж багато інших європейських країн вино. Анексований Крим заманював азійських гостей своєю новою екзотикою. Турфірми з півострова розробили для китайців 30 військово-патріотичних маршрутів, присвячених Другій світовій війні. 2015-го власник парку левів «Тайган» Олег Зубков приймав у себе китайських туроператорів. Всім привіт, товариші, товариші, ком. Ну, сподівався, вони спрямують потоки гостей з Азії на півострів. Китайські туроператори для нас, ну, це велика перспектива. Більше 100 мільйонів китайців виїжджають за пределы Китая, путешествують. І хотілося б, щоб від цієї сотні мільйонів, кілька мільйонів досталось Криму. Це поповнить бюджети, це буде здорово, інтересно. До того дійшло, що 2016-го ЗМІ підконтрольні Кремлю заявили, нібито Пекін визначився з приналежністю Криму після візиту Володимира Константинова до Піднебесної. Китай признал российский Крым. Нас приняли и подчеркнули этим статус Крыма как части Российской Федерации. И, в общем-то, не вопрос о легитимности представительства республики не поднимался ни одного раза. Все понимают, как бы на официальных площадках и на неофициальных этот вопрос даже не стоит. Насправді позиція Пекіна незмінна від моменту анексії півострова і не така, як кримчанам розповідають по телевізору, пояснює китаєзнавець Євгенія Гобова. Позиція Китаю офіційно абсолютно чітка і зрозуміла, не дає якихось різнобічних тлумачень. Китай не визнає Крим як частину Росії, Китай не визнає цієї анексії. Я не знаю, що має статися, щоб Китай визнав Крим і взагалі якось допустив свою офіційну присутність в Криму. Це
Це речі неймовірні на даний момент. Щоправда, на відміну від США та Євросоюзу, Китай не запроваджував санкції за анексію Криму і не розривав торговельні відносини з Росією. Вони з одного боку начебто не визнають анексію Криму, визнають принцип міжнародного права, статут ООН, але з іншого боку вони абсолютно не націлені на якісь конкретні кроки для того, щоб показати Російській Федерації не те, щоб червону карточку, а хоча б жовту карточку. Попри це, інвестувати в анексований півострів Пекін не поспішає. Великі державні концерни у Крим не заходять. Те, що окуповану територію включать до державної економічної програми Китаю «Один пояс, один шлях», сподіватися не варто, пояснює експерт. Якщо вони якось і працюють, то це через якісь російські, знову ж таки, прокладки якісь компанії. Це не може бути щось масштабне. Це не може бути щось за підтримки держави в жодному разі. Так було у травні 2017-го. Приватний підприємець з Китаю через кримську фірму орендував землю в Нижньогірському районі. Почав будувати теплиці, хотів вирощувати фрукти й овочі. Але за рік після протестів місцевих фермерів згорнув бізнес. По результатам переговорів з підприємцями Нижньогірського району, общественністю і главами адміністрації сільських поселень прийнято рішення о демонтаже постов теплиц, в скобках, срок виконання – 3 календарних дня. До 2014-го головним експортером продукції до Криму був Китай – 42% всього імпорту. Після анексії цей показник скоротився у 161 раз. Справа не тільки в санкціях, переконує Антон Кучухідзе. Крим для Росії насамперед військова база і присутність на ній Китаю не бажана. Москва сама відмовила Пекін інвестувати в Крим, каже політолог-міжнародник. Начебто були певні перемовини окупанта з Китаєм, і в результаті цих перемовин то російська сторона вирішила в Сибірі такі ж участки землі запропонувати під економічні проєкти, щоб вони відмовились від бізнес-інтересів Криму. Про це ж 2015-го говорив і російський фінансовий аналітик Степан Демура. Крим наш, Сибирь ваш. Что произошло в Пекине? Вот. Последнее заявление Рамадановского, да? Китайцы такие высококвалифицированные, хорошие рабочие, так хорошо подчиняются своим боссам, що ми їх просимо в собі. До анексії українсько-китайські відносини налагоджувалися. 2013-го Пекін пропонував Києву створити у Криму зону економічного розвитку. Мова йшла про китайські інвестиції, принаймні. Тобто це розбудова глибоководного морського порту, наскільки я пам'ятаю, в Севастополі. І, здається, рибного порту, реконструкція чи щось таке. Чи це якого це роду інвестиції, я не можу сказати. І знову ж таки, на той момент це було все тільки на етапі меморандуму. За даними видання Жаньмин Жибао, у портову інфраструктуру Севастополя Пекін обіцяв вкласти 3 мільярди доларів, ще 7 мільярдів в модернізацію аеропорту у Сімферополі, будівництво нафтопереробного заводу на півострові, бази скрапленого природного газу, учбових центрів і благоустрій пляжів. Після анексії всі ці проєкти заморозили. Зараз в Сімферополі про китайські інвестиції нагадують лише магазини дешевого китайського одягу. Велика політика у маленькому містечку. У Роздольному, що на півночі Криму, спалахнув політичний скандал. Депутати місцевої селищної ради ледь не зняли з посади свого голову. І не будь-кого, а члена провладної партії «Єдина Росія». Про це Крим Реалі у своєму листі розповів кримчанин. Ігор Токар зв'язався з тим, кого хотіли зняти з посади в Роздольному, і з тим, хто організував своєрідний бунт. Як кримчани повстали проти єдиноросів. Дивіться. До Крим Реалії надійшов лист з проханням розказати, як каже автор, про свавілля в Роздольному, що на півночі Криму, начебто у селищі, захоплюють владу. Уважаемая редакция, обратите внимание на наш Раздольнинский район. Местные власти устроили беспредел, рейдерский захват и пытаются поменять власть в ПГТ Раздольное путем подкупа депутатов и незаконного снятия главы поселка. Минулої осені Росія у Криму провела вибори до місцевих рад. Головою Роздольного обрали єдиноросса Павла Чернявського.
Павло Чернявський, підконтрольний Росії, голова селищної ради Роздольного, 1977 року народження, із села Дозорне Білогірського району Криму, член районної політради та член партії «Єдина Росія», внесений до бази миротворець як прибічник російської окупації. На сесії селищної ради, що відбулася два тижні тому, депутати вирішили висловити недовіру голові і зняти його з посади. Щоправда, без пояснення причини. Публічно з цього приводу висловився лише роздонецький депутат від комуністичної партії, який також обурений колегами. Какие-то депутатушки, я их иначе не назову, которые вчера пожимают руку, а сегодня вставляют нож в спину, я думаю, не имеют морального права решать, как дальше развиваться поселку. Что сподвигло депутатов от «Единой России» съесть своего же товарища? Ну, наверное, у них так заведено. На зняття голови навіть приїхав підконтрольний Росії міністр внутрішньої політики Криму Михайло Афанасьєв. Та заплановане голосування зірвали місцеві жителі, які прийшли під селищну раду з пікетом. Чому ви боїтесь? Не стидно вам у глаза смотрети? Учасники мітингу писали у соцмережах, що депутати заявили в поліцію на них. А після зірваної сесії Чернявський подякував протестувальникам. Я думаю, у нас є повага. Пікет був добре організований, а на підтримку голови Чернявського місцеві опублікували відеозвернення. Вся наша большая сім'я просто підтримує тільки одного мера, це Чернявського Павла Петровича. І більше нікого ми бачити на його місці не хочемо. Прошу, підтримуйте нас, будь ласка. Незаконно хочуть все-таки його убрати. Партія, яка стремиться, не знаю, чого вона хоче добитися цим, клеветать на Павла Петровича, він чистий і хороший чоловік. У нас в Роздольном происходят непонятные вещи. В данный момент только наша общественная помощь может помочь в том деле, чтобы не смогли все-таки сделать то, что пытается сделать администрация Роздольного района. Роздольнинский район очолює Андрій Захаров, також єдинорос. Андрій Захаров, підконтрольний Росії, голова Роздольненської районної адміністрації, 1963 року народження, з міста Коркіно Челябинської області, Росія. До 2014 року працював спеціалістом із земельних питань у Роздольному. Після російської анексії Криму розпочав політичну діяльність. Член партії «Єдина Росія». Внесений до бази миротворець як прибічник російської окупації. Чому ж хочуть зняти чинного голову селищної ради? І що не поділили однопартійці єдинороси? У соцмережах люди пишуть, що весь скандал через те, що Чернявський та Захаров посварилися за ось цю земельну ділянку. Але подробиць цієї історії немає. Володимир Гарначук працював в уряді Сергія Аксьонова. Каже, така версія не безпідставна. Ці люди абсолютно без всякої ідеології, вони зав'язані там на розворовування місцевих активів. І, як правило, там всі кожного із них там є за що взяти. Частина місцевих у пабліках закликає підтримати і оцінити роботу голови району Захарова. У пабліку «Подслушана» в Роздольному навіть з'явилось ось таке онлайн-голосування. Пізніше в цій же групі опублікували відео, на якому керівник місцевого відділу освіти наказує вчителям підтримати цю публікацію. Ну, ви розумієте, да, що видно, это открытый соцопрос, и видно, кто как голосовал. Я думаю, вам не нужно объяснять, как должны проголосовать все ваши работники, по максимуму подключите родителей. И мне не нужно вам объяснять, как нужно проголосовать вам лично. И это надо проконтролировать и в личних сообщеннях мне скинуть цифры. У соцмережах це відео розкритикували, а саме голосування дехто сприйняв як тиск на Чернявського. Мы, ветераны, люди, которые много лет прожили здесь, в поселке, старожилы, мы против того, чтобы кто-то пришел на место Павла Петровича. Он на своем месте находится. Я считаю, что, скорее всего, здесь вопрос стоит в финансах, которые, наверное, Павел Петрович не дает разбазаривать. Ми зв'язались з головою району Андрієм Захаровим. Коментувати будь-що телефоном нам він не захотів. Знаю, що це за здання, знайомий телефон не беруть, просто там наяриває. Там, чесно говоря, не бачу, хто на тому кінці проводу знаходиться. От і все, що я можу вам сказати.
Павло Чернявський виявився більш говірким. Проте чому депутати його ледь не зняли з посади, не говорить, а конфлікти з Захаровим через земельну ділянку заперечує. Говорять о вашем конфлікті із Захаровим, правда ли это? І що от этот вопрос возник із-за земельного участка? З Андрієм Геннадійовичем ми зустрічалися, у нас вопросів друг другу немає, поэтому все нормально. А депутаты у меня тоже все, я понимаю, что они люди, которые занимаются должностями, все они бюджетники, депутаты у меня, поэтому, ну, тоже нормальные все люди. Я не знаю, что там, да, там дальше, как там, это уже, в принципе, я ж не могу мысли читать, да, там, депутатов, и как оно дальше будет. Володимир Гарначук каже, Чернявський на посаді не втримається. Якщо проти нього вже виступають однопартійці єдинороси, значить рішення про його відставку ухвалили в Сімферополі. Так само було і з мером та головою адміністрації Феодосії минулого року. Я не бачу ні правих, ні винуватих, і бунт буде подавлен, тому що як тільки такий бунт приведе до успіху, мы будем говорить о том, что в России созрела реальная революционная ситуация. Этого пока нет. Этот глава однозначно будет снят. Вопрос просто времени, сколько еще они там потрепыхаются и смогут ли добить какие-то отступные себе. На момент виходу сюжету Чернявський залишається на посаді. Проте в селищній раді розпочали позапланову фінансову перевірку. Ігор Токар, Микитай Сайко, Крим Реалії. Спеціально для кримчан наша редакція відкрила телефонну лінію, її номер 8 800 301 69 75. Дзвінки безкоштовні, ви також можете залишити звукове повідомлення. Якщо у вас є питання, проблема чи ситуація, яку ви не можете вирішити в Криму, телефонуйте в редакцію «Крим Реалії». Також пишіть нам на електронну пошту, дивіться програми в Ютубі та у Фейсбуці. Це були «Крим Реалії». Ми показуємо, як живе окупований Крим. До зустрічі за тиждень.